Медики закликають мешканців міста зробити щеплення від дифтерії. В Україні вже зафіксували кілька випадків захворювання. Проте головний інфекціоніст міста, завідувач першим відділенням міської інфекційної лікарні номер 21 Володимир Чумак запевняє, дніпряни можуть не панікувати. За його словами, єдиний спосіб запобігти захворюванню на дифтерію – вакцинація дітей та повторна вакцинація дорослих кожні 10 років. А медикаментів для щеплення у місті достатньо. Розповсюджується інфекція повітряно-крапельним шляхом та через побутові речі. Основні симптоми – біль у горлі, підвищена температура. Наліт на мигдалинах сірого кольору, набряк шиї. Максимальна кількість випадків дифтерії саме в осінньо-зимовий період. Тож містян закликають перестрахуватись та зробити щеплення. При перших симптомах любого заболівання необхідно обращатися за медицинською допомогою, тому що під маскою банальної вірусної інфекції може починатися та ж сама дифтерія або якісь інші інфекційні захворювання.